Усім привіт! В етері телеканалу ОТР програма «Бугунь». Сьогодні я і ведучий Айдер Муждабаєв. Я дуже радий тому, що сьогодні у нас в етері майже годину буде людина, яку я дуже поважаю. Це колишній міністр соціальної політики України. Ну і не тільки за це, а за те, що ця людина дуже системно знає, розуміється на історії якраз війн Першої світової, Другої світової. Тощо, і зараз ми знаходимося у війні, яка певним чином нагадує принаймні її епізоди, нагадують епізоди і різних війн. Тому я дуже дякую Андрію Реві за те, що він знайшов час до нас долучитися. Пане Андрію, салям алейкум. Доброго дня, пане Айдера. Дуже радий вас бачити і вітаю всіх наших телеглядачів. Я, знаєте що, так склалося, що ми з вами спілкуємося і про історію, про інші речі трохи частіше, ніж це виходить в етерах. І тому і багато етерів, які були в нас з вами, вони так трохи нагадують лекцію з історії тощо. Тому я вирішив сьогоднішній етер побудувати таким чином, якщо ви не проти. Я вам поставлю одне запитання, якби таку ідею, що я хотів би у вас дізнатися. А далі ваша імпровізація, і нехай це буде, нібито така лекція з історії та з екстраполюванням її на сучасні події. А я буду ставити уточнюючі запитання, якщо що, я руку підійму як учень, ось, і ви мені дайте таку можливість. Отже, багато хто порівнює, і я в тому числі порівнював ще давно, ще роки напевно, навіть до нападу на Крим, Путіна з Гітлером, з Муссоліні, з Гітлером. З тих пір відтоді багато часу вже пройшло, але, в принципі, кожен наступний крок російського фюрера, російського рейху, він доводить, що він такий не дуже творчий, але дуже такий жорстокий і послідовний учень терористів, тиранів, фюрерів минулого. Тому тема лекції, якщо буде ваша ласка, така. В чому схожість або різниця в політиці, в воєнній тактиці, в іншому, між фюрером сучасності, російським фюрером Путіним і Гітлером, а якщо там є інші аналогії, Сталін, Муссоліні, інші люди, може, про що я не знаю, це якби ваше право додавати і наводити приклади. Тобто, що почалося в нас 24 лютого, і в чому ми зараз живемо, і чим це нагадує або не нагадує минуле? 24 лютого – це, в принципі, риска під минулим. 24 лютого практично відбулося завершення процесу існування післявоєнного миру Ялтинсько-Потсдамського. Тобто ми прожили з 1945 року по 24 лютого 2022 року в системі міжнародних відносин, в системі такого світу післявоєнного, де існували певні правила. Ці правила були писані. Вони були прописані в статуті ООН, в різних інших міжнародно-правових документах. І незважаючи на те, що вони не завжди виконувалися, тому що не було дієвого міжнародного механізму по дотриманню цих норм міжнародного права, все-таки основні гравці, особливо ті країни, які були в Раді безпеки ООН, 5 відповідальних за глобальну безпеку. Сполучені Штати Америки, це Китай, це Російська Федерація, це Франція, це Велика Британія, вони якось розуміли загальну рамку. І була така, знаєте, червоні лінії, які вони не переступали. Тобто, звичайно, вони змагались, в тому числі в військовому плані, і це стосувалося гонки озброєнь, це стосувалося участі в різних регіональних конфліктах, часто навіть своїми збройними силами. Але при цьому були деякі табу, яких дотрималися всі. Наприклад, не було жодного випадку після Другої світової війни, коли б ядерна країна шантажувала неядерну країну застосування ядерної зброї. Американці воювали в Афганістані, в
в В'єтнамі не зовсім вдало, м'яко кажучи. Там 500-тисячна армія, яка більше 8 років вела воєнні дії. Проти в'єтнамських партизан і проти В'єтконгу, як вони казали, застосовують практично всі види озброєнь, включаючи хімічні. Але ніколи в житті американці навіть не натякали, що вони зможуть застосувати ядерну зброю в цій війні. Причому в війні, яку вони в кінці кінців програли. Вони не обнуляли свою поразку шляхом ядерного шантажу. Радянський Союз майже 10 років воював в Афганістані. Дуже важка війна, там 100-тисячний контингент воював. І дошкуляли афганські муджахеди досить таки серйозно. І поруч був Пакистан, де були їхні бази. Але за всі 10 років при Брежневі, при Андропові, при Черненко, при Горбачові жодного разу Радянський Союз навіть не натякав на можливість застосувати ядерної зброї як по території Афганістану, так і по території сусіднього Пакистану. А цей світ припинив своє існування тим, що фактично Російська Федерація публічно заявила про можливість застосування ядерної зброї в Україні. І як би вони сьогодні не викручувалися і не намагалися дезавоювати ці заяви, так залишається факт. І якщо вже президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден каже, що ми серйозно ставимося до ядерних погроз Путіна, то це говорить про те, що ця ядерна загроза сприймається дуже-дуже серйозно. І тут виникає велика проблема. Адже всі пам'ятають Будапештський меморандум. Будапештський меморандум, який було підписано в грудні 1994 року, який був одним із елементів тієї правової системи післявоєнної, він передбачав джентльменську угоду між ядерними державами, Сполученими Штатами Америки, Росією, Великою Британією, про те, що Україна, яка володіє по факту ядерною зброєю, приєднується до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І натомість вона передає свій ядерний арсенал одному із учасників цієї джентльменської угоди Російській Федерації. Ви пам'ятаєте, що після 2014 року Росія починала розповідати, що гарантії суверенітету, територіальної цілісності давалися Україні в разі, якщо вона буде об'єктом ядерного шантажу. А тут, мовляв, ніякого ядерного шантажу не було, ми просто забрали Крим звичайним озброєнням. Ну, така справа. Після 24 лютого ситуація помінялася. Російська Федерація порушила навіть те тлумачення до Будапештського меморандуму, про яке вони говорили після 2014 року. І вперше в історії людства ядерна країна, яка має один з найбільших ядерних потенціалів в світі, почала погрожувати застосуванням ядерної зброї проти неядерної країни. Більше того, країна, яка добровільно позбулася цієї зброї і приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І от цей момент робить війну в Україні принципово іншою. Тому що, якщо можна було сказати, ну, воюють там в Україні українці там з росіянами, ми їм там трошки допоможемо, хай вони там собі розбираються. То застосування ядерної зброї проти неядерної України, або просто шантаж України ядерною зброєю, ставить перед всім світом дуже серйозне питання. Скажіть, будь ласка, чи стосується тільки України це ядерний шантаж, чи він стосується всіх? Та він шантажує не лише Україну, він же каже, він не каже про Україну конкретно, він каже, я можу будь-що, ну ви розумієте, тобто всі методи для захисту, ну так то він же каже, що в Росії немає кордонів, тобто це кожна країна, в принципі, може сприймати цю загрозу, ну як загрозу собі, я перепрошую, так? Може загрозу, але ж мова йде про інше. Є країни, в яких є ядерна зброя, і є, в яких немає. Є країни, які є учасниками договору НАТО, да? Які захищені, в тому числі статтею 5, і на їх території можуть бути всі гарантії безпеки, а є ті, які не мають. Тобто Російська Федерація шантажує Україну ядерною зброєю. Но навколо неї є Молдова, яка не має ядерної зброї, є Грузія, є Азербайджан, є Казахстан, з якими вона межує. Ну, Фінляндія, яка була, так би мовити, вона вже в НАТО, практично, однією ногою, а всі інші.
Далі, якщо, наприклад, Російська Федерація може погрожувати ядерною зброєю неядерній країні, а чому цього не може зробити, наприклад, Китай? Пакистан, Індія. Пакистан, Індія. І що робити тим країнам, у яких немає ядерної зброї? Слухати сильних світу цього і казати, та ні, ми не будемо ядерну зброю створювати, це не потрібно. Чи негайно це робити? А чому вони будуть тепер прагнути до ядерного озброєння? По одній простій причині. Якщо сила права підміняється правом сильного, і якщо принцип, який Путін декларує, що закон тайга, а ведмідь господар, то це стосується всього людства. І ви зверніть увагу, що саме після ядерного шантажу вперше була заява, що буде відповідь військова. До цього жодного разу, за жодних обставин американці навіть не натякали, що вони дадуть військову відповідь. Більше того, Байден казав, що ми ніколи не направимо солдат в Україну, НАТО теж не направить. Но в випадку ядерного удару буде відповідь. І як це роблять завжди американці, вони не сказали, як вони відповідають. І в якому плані. Байден взагалі формулу, яку він озвучив, це зразок дипломатичної мови. Його запитали, як ви ставитесь до того, що Путін може стосувати його погрози Путіна щодо ядерної зброї, ядерного удару. Він каже, ми ставимось до цього серйозно. Тобто не треба нам казати, ми ставимось до цього серйозно. Тобто не треба нам демонструвати, що от ми вам віримо. Ми охоче віримо, що він може застосувати ядерну зброю. Перша позиція. Друга. Не робіть цього, не робіть цього, не робіть цього. Він не каже, якщо він вдарить, то ми щас йому. Він каже, не робіть цього, не робіть цього, не робіть цього. Успокойтесь. Ми вам віримо. Знаєте, як шантажист стоїть з пістолетом, каже, всіх зараз перестріляє. Він каже, заспокойся, заспокойся. Ну це як з божевільним просто розмова. Так, так. Або з грабіжником, знаєте, отакі заручники взяв, він каже, заспокойся, заспокойся. І далі. Я не уявляю собі варіанта, каже Байден, навіть ядерного удару, навіть тактичною зброєю, щоб не привело до Армагеддону. Тобто, Путін може думати, якщо я там не стратегічною ракетою вдарю, а там тактичним ядерним беззарядом, і так далі. І Байден каже, навіть в разі тактичного удару я не бачу варіантів, які б не призвели до Армагеддону. Тобто, якщо ти навіть тактично вдариш тактичну ядерну зброю, а що таке Армагеддон? Це кінець світу, да? Це остання війна перед кінцем світу, Армагеддон. Натяк, да? А далі роз'ясненням займаються уже інші люди. Бен Ходжес, генерал, командуючий американськими військами Європи, він відставці, він вже не займає ніяких посад. Він пояснює, що може бути. І вони кажуть, ні, американці не вдарять ядерною зброєю. Вони просто знищать військові сили Росії в Україні. Чорноморський флот, їхні бази, їхні війська нанесуть удар. Знищать їх. Зараз ми бачимо, що в американців такі можливості є. І тоді м'яч буде на полі Путіна. Як відповісти американцям? Застосовувати стратегічну ядерну силу, ядерні війська. Вони красиво йому пояснили на пальцях, що таке без відповіді не залишиться. Оце перший, після початку війни 24-го, активної фази війни 24 лютого, ми почули чітко, красиво, оформлено пояснення, що буде, якщо ви вийдете за ці рамки. І після цього, як ви бачите, сьогодні почалось мінування Каховської ГЕС, шантаж підривом Каховської ГЕС, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, світ шукає нові форми стримування агресії. Як зробити так, щоб той, хто зірвався з цепу і намагається шантажувати не тільки Україну, а весь світ, як його втихомирити, заспокоїти і поставити в рамки. Не допустивши при цьому, дуже важливо, ядерної ескалації і Третьої світової війни. І тому цей виклик, який стався 24 лютого, він стосується не тільки України, він стосується всього світу. Росіяни вважають, що вони з НАТО воюють, але говорячи мовою Путіна, НАТО ще й не починало. По великому рахунку. Тому що якби воно почало, я думаю, що було б значно
швидше питання вирішено. А з іншого боку, значить, Захід починає розуміти, що війна в Україні – це не просто справа України, і наша допомога Україні – це там проста благодійність, із жалості, ми там вам допомагаємо, щоб ви там не зовсім так погано себе почували. Вони починають розуміти справу України як справу свого власного захисту. І швидше за все це зрозуміють країни Балтії, Польща і інші наші сусіди, такі як Румунія там і так далі. Ну, пропорційно відстані, так би кажучи. Ви абсолютно праві. Повертаючись до історії трохи, я дозволю собі. Я бачив фотографії Сполучених Штатів 39-40 рік, де були демонстрації проти постачання зброї і проти допомоги Великій Британії, яка на той час вже була під агресією німецькою. А такі пацифісти нібито, ну, тобто вони хотіли переконати американське суспільство, що втручатися не треба. Зрештою, це не спрацювало, але те, що відбувалося тоді, трохи і зараз відбувається. Ви ж бачите, теж голоси такі. Тобто не розпалюйте, там Трамп, Обама навіть, він просто зганьбився, на мій погляд. Тощо, що це таке? Що це за аналогії? І як це працює? Дійсно, в Америці перед війною Другою світовою були дуже серйозні ізоляціоністські заклади. І для такої позиції була більш ніж вагома підстава. Сполучені Штати Америки вступили в Першу світову війну в квітні 1917 року. До цього вони не приймали участь в Першій світовій війні. Американське суспільство вважало, що в чому там інтерес Америки зв'язуватися в європейську розбірку там, між Антантою і німецьким блоком. Коли німці почали необмежену підводну війну і почали топити американські кораблі, американці оголосили війну. По факту їхні війська прибули в Європу через рік, в 1918 році. Вони прибули в самий критичний момент війни. Коли Росія вийшла з війни і підписала Брест-Литовський мирний договір, і німці перекинули всі свої сили на Західний фронт і збиралися завдати вирішального удару і все-таки зламати союзників і перемогти в Першій світовій війні. І от в цей момент прибуло 22 дивізії американські під командуванням генерала Першинга. От поставте себе на місце американського фермера чи робітника, да? Яких ми мобілізували в США, в них все добре, там війни немає. І їх перекинули через океан, і вони повинні воювати в окопах Першої світової війни проти німців. Яких вони ніколи не бачили, ну хіба що сусід там німецького походження був. Так от я вам хочу сказати, Айдар, що таке підготовка до війни? Це ж не просто навчити солдата стріляти, там, окапуватися, там, оборонятися, там, володіти зброєю. Це ще й дуже важливо пояснити, за що ти воюєш. І що вражало французів? Ну, ви знаєте, що під час війни за незалежність Франція була на боці. Дуже допомагала у війні проти імперії британської, американської. Лафаєт, Рошамбо і багато інших воювали. Французький король Людовік XVI війська направив Північну Америку, і вони допомагали. І Америка, багато в чому перемога американської революції, створення США, це в тому числі заслуга французів. До речі, французи і подарували на сторіччя, значить, Декларації незалежності оцю статую свободи, яка стоїть при вході в Нью-Йорк, яка є символом Сполучених Штатів Америки. Тобто Франція, ну, скажімо так, надала допомогу США в тому, щоб ця країна взагалі виникла. І от уявіть собі, ідуть американці по Парижу, 18-й рік. На фронті отаке робиться, тому що німці в наступ йдуть. І тут прибувають американські дивізії. Йдуть американці, значить, здорові, підтягнуті, ну, військовики справжні. І вони йдуть по Парижу, значить, мимо будинку інвалідів, де похований, там, Наполеон, там і всі інші, і кричать дружно: Лафаєт, ми повернулися. Тобто ми не просто сюди прийшли воювати. Ми прийшли віддавати борг французам. За їхню допомогу. Це психологія американців. Ми в боргу перед цією країною. Тобто ми повинні віддати. Вона сьогодні потребує. Айдар, вона сьогодні потребує нашої допомоги. Вони нам допомогли, коли ми ставали, вони нам підтримали. Тепер ми повинні французам допомогти. Це їм внушили
Представляєте, яка ідеологічна машина працювала? Ну, це Готуючи правда, американців. абсолютно правда. А зараз ось як таку емпатію, я не про війська кажу, в принципі, да? А як американці сприймають, ну, на вашу думку, так само, в принципі, тобто це напад на свободу, вони сприймають це не як там напад на Україну лише, а як напад на свободу, бо ми ж знаємо там за соціологічними опитуваннями 74-75% американців, які там ніколи більшість не була в Україні, а більшість і не виїжджала ніколи за межі Сполучених Штатів, так, вони за Україну. Через що? Айдаре, можна я трошечки пізніше? Я закінчу свою Можна, думку можна, з приводу вам французів, все і американців в Першу світову війну. І от американська армія прибула туди, вони прекрасно воювали. І саме завдяки оцим американським дивізіям вдалося зупинити німецький наступ, і німці в кінці кінців програли. І почалася Паризька мирна в Версалі мирна конференція, і президент Вудро Вільсон запропонував мир без анексії і контрибуції. Він сказав, ми, американці, прийшли не для того, щоб у когось щось забрати. Ми допомогли французам, які стали жертвою нападу Німеччини, тому що Німеччина оголосила війну Франції. Тепер війна закінчилась, нам потрібен справедливий мир, щоб більше воєн не було. Ми хочемо, щоб ви підписали мир без анексії і контрибуції. І англійці з французами сказали, вас тут не стояло. Ельзас Лотарингія Франції, там, Німеччину обрізали, там ці країни туди, ці сюди, контрибуції. Коротше, винною зробили Німеччину і заклали бомбу під те, щоб потім Німеччина спробувала відігратися реванш. І Конгрес США не затвердив Версальський мирний договір, відмовився це робити. І США підписали з Німеччини окремий мирний договір без всяких претензій. І от після цього в Америці було чітке переконання. Більше ми в розбірки європейців влазити не будемо. Ми французам допомогли, ми їх врятували. Нас не послухали, ми тепер квити. Ви допомогли нам, ми допомогли вам. Будь ласка, що хочете, те робіть. І не тільки французи, англійці. Тому що Ллойд Джордж займав дуже жорстку позицію щодо Німеччини. І от тепер, коли почалась Друга світова війна, коли союзники програли битву у Франції, коли британська авіація бомбить Британію, німецька авіація бомбить Британію, коли Британія знаходиться на грані. Як міг президент Рузвельт оголосити війну Німеччині, коли в нього Конгрес був категорично проти подібних речей? Так, він вважав, що треба допомогти британцям, і допомагали. Вони перевозили туди. Британія ж без підвозу боєприпасів, без військового спорядження, без продовольства, вона б теж не могла довго чинити опір. І ленд-ліз був поширений на Британію. І Черчилль, до речі, зрозумів проблему британців. Він сказав, що дайте нам зброю, все інше ми зробимо самі. Те ж саме, що сьогодні Україна. Абсолютно. Дайте нам зброю, ми все інше самі зробимо. І до 7 грудня 41-го року ніяких шансів втягнути США в війну не було. Але 7 грудня 41-го року Японія вдарила по Перл-Харбору, а в японців були складні стосунки з німцями, тому що німці їх кинули в 39-му році. В момент, коли радянська армія в Монголії, на Халхінголі в 39-му році розпочала наступ 23 серпня, в цей день в Москві було підписано пакт про ненапад між Гітлером і Сталіним. І таким чином японці, які були розбиті на Халхінголі, в момент, коли от їм було погано, німці фактично їх здали. Як Японія відповіла? Міністр закордонних справ Японії в 41-му році, в квітні місяці, їде в Берлін. Гітлер йому прямо каже, що зараз через декілька місяців почнеться війна. Він їде назад через Москву, зупиняється в Москві і демонстративно 11 квітня Японія підписує пакт про ненапад з Радянським Союзом. Дзеркально. Тобто все, що ти зробив погано, обов'язково повернеться проти тебе. І от коли японці ударили, Гітлер зрозумів помилку. Тому що коли він під Москвою 5 грудня радянська армія почала контрнаступ, а 7-го японці вдарили по Перл-Харбору, він, вибачаючись перед японцями, оголосив війну США 11 грудня 1941 року. І таким чином, оскільки Німеччина сама оголосила війну, вже не потрібно було просити Конгрес це зробити. І тому Америка була втягнута в цю війну, з одного боку нападом Японії, а з іншого боку оголошенням війни, яку зробив Гітлер. І далі вже всі побачили, що таке Сполучені Штати Америки. Так от, коли ми з вами починали про диктаторів казати, говорити, в чому різниця між ними, принципово.
Ви знаєте, між ними немає принципової різниці в методах і формах правління. Але їхній внутрішній зміст кожної диктатури різний. Якщо ви візьмете того ж самого Муссоліні, це фашистська ідеологія, да? Ідеологія корпоративної держави і так далі, тому подібне. Якщо ви візьмете гітлерівський націонал-соціалізм, це держава арійської раси, там в основі лежить расова теорія, да? Арійці – це люди вищого сорту. До речі, якщо ви подумаєте, вникнете в суть їхньої ідеології, вони ж теж не казали, що ми люди ненависники, що ми там будемо всіх убивати. В чому ідея була Гітлера? Як він її прикрашав для всіх інших, для загального користування? У нас ж теж, коли про комунізм розповідали, не казали, що будуть концтабори, там, гулаги і так далі. Нам казали, що комунізм – це світле майбутнє людства, де можна працювати чи не працювати, в тебе все буде, і ти будеш жити, ну, прекрасно. Така солодка ідея, насправді, А да? потім для того, щоб цю ідею реалізувати, виявляється, потрібно, значить, голодомор влаштувати, гулаги побудувати, розстріляти всіх тих, хто незадоволений. Ну, інакше ж не виходить, інакше ж, як же ж ми реалізуємо таку світлу ідею? Так от, якщо ви повернетесь до націонал-соціалістичної, в яку оцю, знаєте, обгортку її обкладав? В чому ідея Гітлера була? От є людство, да, там є людська цивілізація. Це такий, знаєте, палісадник. І на цьому палісаднику ростуть різні рослини. Ростуть свійські, такі красиві, там, які мають розвиватися. Да? І ростуть, значить, бур'янці. Що робить садівник, щоб, значить, культурні рослини розвивалися? Він висапує бур'янець. Так от, не арійці, на думку Гітлера, це і є бур'ян, який заважає арійцям, німцям і людству всьому отримати найвищі блага цивілізації. А саме страшне, що ці неарійці захопили всі території життєвого простору. І от там паразитують. Значить, що ми повинні зробити? Ми повинні ці території захопити, виполоти цей бур'ян, розселити туди, значить, німців, і буде нам всім щастя. От ідея націонал-соціалізму для німців в його версії. А те, що треба знищити неарійців, так і в першу чергу євреїв, там, ромів, слав'ян, значить, там, мусульман і так далі. Так от, саме цікаве, що Гітлер вірив в цю ідею. Коли йому його радники і генерали казали, що з Сполученими Штатами Америки не треба зв'язувати, і показували йому цифри, значить, можливості економіки США, Гітлер їм сміявся в обличчя і казав, що ви мені розповідаєте? Це ж расово неоднорідна країна. Там є і афроамериканці, і білі, там і це. Вони ж перемішані. Яка це може? От Німеччина, ми ж тут расово чисті. От ми, значить, можемо. А там, каже, ні. Він каже, як? Да ви подивіться, будь ласка. Це ж... Ні. Він плювати хотів на всі об'єктивні показники, бо які не вписувались в його ідеологію, в його расову теорію. Ви будете сміятись, але те ж саме було і в Радянському Союзі. Під час, значить, коли почалася війна в Фінляндії, то наші військові теоретики казали, що нам не потрібно снарядів, нам потрібно менше снарядів для артилерійської підготовки, ніж фінам. І Сталін запитує, а чого ви так вирішили? І йому генерали на повному серйозі відповідають. Тому що, як писав Ленін, победа в конечном итоге на поле боя зависит от состояния духа тех масс, которые на поле брани проливают свою кровь. И поскольку дух наших солдат на снарядів для підготовки треба менше. Це якась шизофренія. В повному серйозі. Айдар, ви не повірите, коли ти читаєшся, думаєш, в якому ж вони світі жили, от в такому світі це була світ їхньої ідеології. Ну, а ми дивимося Путіну зараз, так? Думаємо, що він абсолютно такий... правильно. Що таке Україна? Ви знаєте, отут у них взагалі шизофренічна ідея. З одного боку він каже, і Україна це не держава, українці це не народ. Це смішно казати. З іншого боку він каже, ми ж один народ. Ну, якщо ми один народ, якщо ти вважаєш, що це народ богоносець і народ непереможний, чому ти вирішив, що іншу частину народу, який ти вважаєш таким самим, можна перемогти? 200 тисячами солдат з парадною формою замість боєкомплекту. І вони точно так роблять ті ж самі помилки, як робили і ці великі диктатори, які недооцінювали свого супротивника. І недооцінка свого супротивника, вона привела до тих наслідків, які сьогодні путінська армія має в Україні. І до тих звірств,
до яких вона вдається, коли вони не можуть перемогти на полі бою, вони починають намагатися відігратися, зігнати свою злобу на цивільному населенні, на знищенні мирних об'єктів і отримують від цього садистське задоволення. Точно так же, як, скажімо, це робили нацисти, точно так же, як це робили інші. До речі, мій батько під час війни, він жив в Чернігівській області. Там є таке містечко Курюків, яке було знищене угорськими фашистами. Тому що найбільшими карателями, до речі, на Чернігівській області були угорці, угорські фашисти, хортисти. От вони спалили цю Корюківку, там 6,5 тисяч людей загинуло. А батько розповідав, як до них в Вертіївку зайшли угорці. І каже, німці стояли, все було тихо, спокійно. Зайшли угорці, перше, вони, каже, вдерлися в наш дом, у нас стояло трюмо таке величезне. І червона зірка була на трюмо. Штиком тут же вибили. Каже, мене схопили, а батько в мене був чорнявий, такий кучерявий, юде. І сестра почала битися, значить старша сестра почала битися з угорським вояком. Так його німці відтягнули. Вона показує, дивіться, ось образа висять в хаті, ну тоді ж дозволяли при окупаційній владі. І від нього відчепили. Так от він маленький запам'ятав оцих всіх негідників, карателів. Ну, потім після війни, ви розумієте, Угорщина була частиною соціалістичного табору, і це мовчали. Це німці все погано. Ой, скажіть, будь ласка, уточнення одне. Вашу версію хочу почути. Я маю свою, я там був декілька разів у Угорщині, в сучасній, 10 там років тому. Спілкувався з угорцями, і дуже дивні були там діалоги там про Велику Угорщину. Просто на побутовому рівні, там за келихом пива, вони казали, що там Белград – це наша південна столиця. Там. А я жартував, а Київ що у вас там, східна столиця чи що? Ось вони сміялися, але насправді чому єдина нація в Європі залишилася? Ну, сербів я не беру, просто не хочу. Це для мене така сама Росія, то лише маленька, так? А угорці вже не росіяни, не слов'яни. Вони живуть, це перша національна країна Європи, коли всі ще не усвідомлювали себе як націю. Вона така нація окрема, так? І пережили вони терор сталінський, радянський. Чому зараз? Що за хвороба така в Угорщині? По-перше, почнемо з того, що угорці – це родичі росіян. Фіно-угорські племена, фіно-угорські. Ну, це дуже умовно і дуже давно, в принципі, було. Повірте мені. Справа в тому, що нинішня Росія, до речі, Московія, це слов'янізовані по мові фіно-угорські племена, які там жили. Асимільовані. Вони не асимільовані, вони слов'янізовані. Тобто вони перейняли мову, але по суті етнічне їхнє ядро – це от фіно-угорське. І це потрібно розуміти. Угорці пройшли в Європу в 10 столітті. До речі, вони йшли через Київ. До речі, під Києвом було село Угорське, там, де стояли угорці. І вони прийшли в Європу, в середній Дунай, і вони наводили жах на європейців, аж поки в 955 році на озері Лех їх не розбили, і вони тоді заспокоїлися і оселили. Мова угорська абсолютно відрізняється від мови всіх сусідів. Її дуже складно вивчити, в них дуже специфічна мова. В 15 столітті при Матіаші Корвіні Угорщина була однією з найбільших країн Європи. І, до речі, нинішня Хорватія і так далі. До речі, є в сьогоднішній Сербії ще, пам'ятаєте, в них було Косово і ще один автономний край – Воєводіна. Воєводина, я знаю, так. Це була велика, потужна держава. Велика Угорщина. І от в 1466 році, це було максимально, там Угорщина чуть ли не половину Балкан займала. Але в 1526 році в битві біля Мохача чесько-угорська армія була розбита турками. І Угорщина потрапила під владу Туреччини майже на 150 років. І тільки в 1683 році під Віднем, коли була армія турецька розбита, завдяки, до речі, полякам і українцям в тому числі, тому що об'єднаними військами під Віднем в 1683 році командував польський король Ян III Собєський. Він був самим старшим. І польська кавалерія відіграла вирішальну роль в битві під Віднем. Взагалі польська кавалерія – це було завжди краще в Європі. Це легенда така, легенда військова. Це правда. Тому що після поразки правда, під Віднем... я маю на увазі, що це легендарні війська. Дивіться, при Наполеоні корпус Понятовського в складі Наполеонівської армії – це кавалерія його. Блискуча кавалерія, корпус Понятовського.
В кінці кінців в битві під Варшавою в 1920 році чудо на Віслі зробила польська кавалерія, розбивши першу кінну армію, легендарну першу кінну армію під командуванням Будьонної. Тухачевського звідти прогнали. Польська кавалерія, єдине, де вона програла, вона не могла протистояти німецьким танкам в 1939 році. Ну, кінь проти танка, на жаль, воювати не може. Так от, після цього угорці опинилися під владою Австрії. Під владою Австрії. І вони були другою нацією, державотворчою для оцієї Австрійської імперії. І коли австрійці не бажали ділитися з владою, хоча ті ж самі угорці врятували Австрію під час правління Марії Терезі, угорська армія її врятувала і зберегла австрійську монархію в цілісності. В 1848 році була угорська революція. Угорщина відокремилась від Австрії, і ніхто б не зміг би, так би мовити, зупинити цей процес, якби не Росія. Микола І направив 100-тисячну армію в Угорщину. І угорська революція була придушена руками російських солдат. В боях проти російської армії в 1849 році загинув великий угорський поет Sándor Petőfi, автор практично гімну. «Стань, мадяр, на клич вітчизни, стань, часи настали грізні, вирішиться в раннім полі, жить нам вільно чи в неволі». І росіяни задавили Угорщину. Але Франц Йосип II, Франц Йосип І, вибачте, імператор, реорганізував свою країну, і вона стала називатись Австро-Угорщина. І австрійський імператор коронувався австрійською короною і короною святого Стефана в Будапешті. Будапешт був другою столицею австрійської монархії. Я вас відсилаю до часів Першої світової війни, пам'ятаєте, у Ярослава Гашика «Пригоди бравого солдата Швейка». Чехи масово косили від армії, здавались там цілими полками. І пам'ятаєте, сержант єфрейтор Водічка, який теж лежав в госпіталі і косив від армії, єдиний, з ким він бився, це були угорські гонведи, які їхали на війну. От вони хотіли воювати, а Водічка не хотів. І тому між ними були конфлікти, вони там билися. От. А чому вважали ідіотом Швейка? Тому що він, подивившись на портрет Франца Йосипа І, сказав, хай живе наш імператор Франц Йосип І, йому тут же написали, що він ідіот. Ну, чех не може так казати, розумієте? Хай живе імператор. Угорці – да, угорці – інше. Так от, коли війна закінчилась і Австро-Угорська імперія розпалась, в Угорщині перемогла революція і прийшли до влади фактично комуністи. Угорська Радянська Республіка. І Тібор Самуелі виступав в 19-му році на мітингу в Москві. І після цього угорську революцію тепер уже руками Антанти було придушено. І як покарали угорців? Їхню країну практично розділили. Закарпаття, де угорська меншість була угорці складали більшість, віддали Чехословаччині. Трансильванію, величезну територію Трансильванії, передали Румунії. Воєводіну віддали, значить, Сербії, королівству Хорватії, Сербів, Хорватів і Словенців. Частину території на півночі вони відійшли до Словаччини. Ми ж Братиславу теж вважали своєю територією угорців. І от уявіть собі, нинішня Угорщина – це от кусочок того, що раніше вважали угорці. І оця травма Тріанонського мирного договору на по сьогоднішній день в умах угорців. І в Другу світову війну вони ж не просто так з Гітлером пішли. Спочатку Гітлер провів арбітраж і передав Трансильванію із складу Румунії, передав Угорщині. А щоб румуни не обурювалися, він сказав, ми вам віддамо землі завойовані від річки, тобто Молдавію нинішню, да, Молдову, і до річки Південний Буг, так звана Трансністрія. От я живу в Вінницькій області. Південь Вінницької області – це була Румунія. Одесу передали Румунії, Гітлер і так далі. Тобто він у румунів забрав і потім вирішив розрахуватися з землями нашими, українськими, з румунами. І от угорці билися до кінця. Ви запитаєте ветеранів зараз... Я знаю, мій дідусь, тобто брат... Під Будапештом воював, на Балатоні. Він брав Будапешт свого часу, і він казав, що навіть коли німці здавалися, угорці билися. І угорці до кінця були з Гітлером. Ну, в результаті от вони в тих кордонах, які їм визначив Тріанонський мирний договір. І от після війни угорці проводили політику. Ми втратили землі, а нам не треба втрачати населення.
І вони навіть в Радянському Союзі фінансували угорські школи на Закарпатті, там угорські центри культури і так далі. Це ж не тільки в Україні, це Ну, в в Радянському Румунії, Союзі. будь ласка, в Румунії. Кругом в Румунії. До речі, а де почалась румунська революція? Так, я знаю. Тимішоара. Тут я... Тимішоара, це ж угорське місто. Угорці це завжди бунтівний народ був. Вони неспокій в Європі завжди приносили. І тому сьогодні, що бачить Орбан? Орбан бачить можливість, раз світовий порядок рухнув, то може ми оці землі, да, які ми втратили, точно так же в результаті світових катаклізмів, можемо повернути. Ось цим пояснюється його політика сприяння Путіна. На нього вся надія, що Путін захопить Україну, ну ми тоді, наприклад, Закарпаття відбере, правильно? А якщо він там з НАТО буде воювати, ми в куточку відсидимося, може ми в Румунії щось урвемо. От їх позиція. Якщо вже так на те пішло, це чесно, так, відверто казати. Ну, я думаю, що це, знаєте, дурень думкою багатіє, але хай собі багатіє. Угорці, як правило, не ту сторону обирали в ході світових воєн. Я думаю, що і зараз вони теж помилилися. Ну, це чергова помилка. Здається, навіть мер Будапешту, столиці, сказав, що ця влада веде нашу країну до катастроф. До катастроф, до другого тріанону. Повірте, це буде мати дуже серйозні наслідки. Вони з вогнем грають. От, тому весь світовий порядок зруйнований. І сьогодні шукають можливості, по-перше, зупинки агресора, постановки його в певні рамки. Тому що якщо не покарати нинішнього агресора, якщо він переможе, це буде мати катастрофічні наслідки для всього світу. Чому, наприклад, Індія не може вирішувати свої територіальні суперечки з Китаєм таким же способом чи з Пакистаном? Чому Китай не може повернути, як він каже, собі Тайвань? Тим більше він програмно таку задачу перед себе поставив. А що робити іншим країнам, в яких немає ядерної зброї? Хто вас захистить? Кому ви потрібні, якщо завтра ядерна країна почне вас шантажувати? Значить, ядерна зброя почне розповзатися по світу, і ви не зупините цей процес, тому що кожен дбає про власну безпеку. І в цьому відношенні я, наприклад, не можу зрозуміти Ізраїль зовсім. Ну, є режим в Тегерані, який прямо заявив, що їхньою метою є знищення держави Ізраїль. Публічно. Якщо, не дай Бог, Тегеран отримає ядерну зброю, в нього ж ракети є. Так. Якщо він ударить по маленькому Ізраїлю, що буде з цією країною? Яким чином? Ну, одну ракету пропустять з ядерним боєзарядом, і цього буде дуже достатньо. І що вони кажуть? Ні, ми тут ні при чому. Якщо Іран продає шахіди, і зараз ракети перейде Росії, знаючи, що він за це попаде під міжнародні санкції, під що, під які гарантії він передає таке озброєння? Яка тут користь? Тут має бути така користь, від якої він не може відмовитися. Яка? Напевно, проста, ядерна зброя. Розумієте, наскільки це все небезпечно? І оце все повинні лідери світові осмислити і виробити тактику, як діяти в ситуації, коли правила не діють. Як поєднати військові, невійськові, економічні, політичні, фінансові, інші механізми, щоб не допустити оцієї хвороби, яка вибухнула, щоб вона не знищила всю людську цивілізацію. Це дуже складна проблема. І я думаю, що це над нею думають сьогодні вже і аналітики, і не тільки політики, аналітики, вчені, і діячі культури, всі. Уже сьогодні всі зрозуміли, що це не локальна проблема, це проблема глобальна. Війна в Україні. Ну, ви знаєте, то в принципі ці диктатори, і такі режими, як іранські, там китайські, вони навіть не приховують своїх намірів. Тобто, в чому, я думаю, що я просто не можу порівняти, так добре історію не знаю. Муссоліні там дуже рамочно, Гітлера. Але от Путін, наприклад, він же ніколи не приховував своїх намірів. Просто його не хотіли чути. Я пам'ятаю, чи це 8-й рік був, чи це 12-й, не пам'ятаю Мюнхенську цю промову його. Причому він ці тези про немає кордонів, там ми застосуємо будь-яку зброю, він повторював їх. Ну, не щодня, а щороку це точно. А чому діячі державні цього не чули, продовжували з ним співпрацювати і лише прочухалися, протверезали лише після 24 лютого, і те не всі? А чому Гітлера ніхто не зупинив, коли Гітлер в 1935 році заявив, що він виходить з Версальського мирного договору? До світової війни було ще 4 роки. Так. Далі між Францією і Німеччиною тече річка Рейн,
і величезна область між французьким кордоном і Рейном. Ця Рейнська область повинна була бути демілітаризована, там не повинно бути німецьких військ. Тому що як тільки вони входять в цю зону, значить вони наближаються до кордону Франції, значить можуть напасти і початись війна. Гітлер вводить війська в цю Рейнську мілітаризовану зону. По Версальському миру французи повинні були тут же дати військову відсіч і вигнати їх. Більше того, спогади багатьох німецьких генералів пишуть, що якби французи перейшли кордон, Гітлер дав наказ військовим, не вступаючи в бої, відійти за Рейн. Це як, вони цього, це як вони Путін, цього не пам'ятаєте, зробили. в Криму. Як Путін в Криму. Він же чекав, чекав на реакцію Обами і Заходу колективну. І не Зараз я про Обаму скажу. Це дуже цікаво. Так от, він подивився, це можна зробити, це можна зробити. Далі він приєднав, як ви кажете, Крим, Австрію. Ну там же ж от німецькомовне населення. Всі за нас. І теж ніхто слова не сказав, ну це ж німці, ну так вони ж, це їх внутрішні проблеми. А потім заявив, що от, як на Донбасі, у нас от в Чехословаччині є проблеми з німецькою меншістю, там їх принижують і їх всіх там, значить, понять. А як тільки Чехословаччина почала там сепаратистів цих ставити на місце, він почав їй погрожувати війною. Ну, чехословацька армія була не менш сильною, ніж німецька. І Франція, Англія запропонували Гітлеру мирно домовитись, без чехів. Угу. Те ж саме, що сьогодні дехто пропонує, давайте ми між Заходом і Росією домовимося про мир в Україні. Ну, це домовились Мюнхен. Орбан же пропонує таке. Да. Каже, давайте домовимося. Домовились. Передали спочатку Судетській області Німеччині, а в березні 1939 року Гітлер, порушивши Мюнхенські угоди, окупував всю Чехословаччину. І все було, Боже, і так далі. А далі що? А далі він напав на Польщу, домовившись з Сталіним. І що, Англія, Франція вступили в війну? Ні, вони в футбол грали, чекали, поки там Польщу захоплять. Вони не почали наступати. А вже коли він по ним ударив, ну, діватися нікуди, тоді будемо воювати. Тому, коли ви запитуєте, чому вони не війшли, а вони не вважали, що це їх стосується. Я читав інтерв'ю Обами Атлантику, це травень 2016 року, Обама ще президент. Йому ще майже 6 місяців бути президентом, майже 7. Його питають, ну, от ви там не дали відсіч, і от як? А він каже, а як ми могли дати відсіч? Проблема полягає в тому, що росіянам значно більше хочеться зґвалтувати Україну, ніж нам її захистити. Якщо той, хто каже, що ми повинні були дати відсіч Путіну, коли він війшов в Крим і Східну Україну, вступивши війною, то хай вони скажуть про це публічно і пояснять, чому ми повинні за це воювати. Це слова Обами. Це така маніпуляція, пане Андрію, тому що... Айдер, він показує, наскільки примітивна, пуста людина стояла на чолі такої великої країни. А хіба Трамп не такий? Абсолютно. Я домовився з Путіним, тому що в нього 1300 ракет. Ні, нібито а якщо в нього було 1200? Нібито вони різні, так? Обама і Трамп. А виявилося, що однакові, абсолютно близнюки просто. Політичні, ну, такі придісвіти. Айдер, в ті часи перед Другою світовою війною єдиний, хто мав світлий розум і розуміння, що відбудеться, це Черчилль. Так над ним всі сміялися, екстремістом вважали. Аж поки Британія не опинилась на межі розгрому, і Черчилль прийшов до влади. І коли Гітлер попробував його точно так же розвести, як він розвів всіх, а Черчилль сказав, ні, ми з Гітлером будемо воювати до кінця. Гітлер туди навіть свою другу людину в партії, в державі відправив, Гесса. І що сказав Черчилль? Ні, арештувати. Він буде сидіти. Ми не будемо з Гітлером домовлятися, ми будемо з ним воювати. І от такого лідера сьогодні на Заході нема. Сьогодні всі десь в умі тримають, значить, а може якось ми там вийдемо з цієї війни, ну якось, коли всі до... Розумієте, немає, хто б міг сказати, знаєш що? Ти нас шантажуєш ядерною загрозою. Ми розуміємо, що це небезпечно і це для всього людства. Але ми не можемо жити в умовах постійного ядерного шантажу. Абсолютно. Ми тебе хочемо попередити. Якщо ти застосуєш ядерну зброю, ми тебе знищимо. Ти будеш злочинцем, Гітлер відпочиває, тому що одним ядерним ударом призведе до жахливих наслідків. Но ще більш жахливі наслідки наступлять, якщо ми уступимо ядерному шантажу. Тоді ти безкарно можеш захопити весь світ, і ніхто не вступить. Немає межів. Ти ж сам сказав, що в тебе нема кордонів. А значить, все моє. А чого ви до мене маєте лізти? А я вас знову буду шантажувати ядерною бомбою. У мене ж 1300, як сказав Трамп. Зі мною треба жити мирно. Зі мною домовлятися.
Тому чим раніше вони поставлять оцю межу, а мені здається, що десь уже так, знаєте, на підході ці думки, особливо оці перші заяви, про які ми з вами говорили, Обами, що я не бачу, як незастосування тактичної ядерної зброї може не призвести до Армагеддону, це вже перший такий дзвоник тривожний для Путіна. Якщо він ще буде підкріплений серйозними посилами, а сьогодні я, до речі, побачив підводного човна Західної Вірджинії в Перській затоці. Так. Там 24 ракети на ньому, і по 12 боєголовок на кожній. Він сплив, і вже він там знаходиться. Так, знаєте, просто знаходиться. Ну, щоб І знав. повірте, що вони полетять. На відміну від путінських ракет, вони точно полетять, якщо буде дана команда. А як думаєте, ось, ну, спираючись на те, що ви сказали, йому особисто Путіну, ну, Байден сказав, що він не скаже, що передали Путіну. Ось цю до нього довели ту думку, що він стає особисто, крім усього іншого. Диктатори, вони ж себе дуже люблять, а Путін, це насправді це не Гітлер. Ось тут я точно думаю, що він не Гітлер, бо Гітлер був більш ідейною, негативною, дуже ганебною, кривавою, але більш ідейною людиною, божевільною, але ідейною. А ця людина любить життя. Я думаю, як ви думаєте, йому сказали, що тебе не буде просто після того, як ти спробуєш просто рознести цей світ і весь порядок світовий? Була заява Болтона, колишнього радника Трампа, який з ним посварився. І Болтон достатньо серйозна, впливова фігура в США. Він сказав, що Путін є законною військовою ціллю для Сполучених Штатів Америки. Це публічна заява була. Він не займає жодної посади. Но американський уряд от іноді так робить. Виступають колишні військові, колишні посадовці. Це така традиція. І вони озвучують не свою позицію. Вони дають зрозуміти, що, ребята, отак, я впевнений, що на своєму комунікаційному рівні, по своїм закритим каналам, американці це вже сказали. Болтон уже для широкого загалу сказав, що він для нас є законною військовою ціллю. Я думаю, що не випадково він виліз із бункера, а поїхав вчора в Рязань. Він зрозумів, що сидіти в бункері смислу нема. Смислу нема. Тебе дістануть, як тільки буде в цьому потреба. Тому він виліз. Почав мінувати Каховську ГЕС і так далі. Тобто він розуміє, що не сховаєшся від удару по тобі, який буде завданий, ти не сховаєшся в бункері. Вони тебе вичислять. І вони цей бункер знищать першим же ударом. Це смислу немає. Чи ти будеш на Уралі, чи ти будеш сидіти під Москвою, неважно. Вони точно знатимуть, де ти. Вони вдарять. І вони тебе знищать. Тому до нього дійшло, він виліз вперше. Я думаю, що це один із наслідків подібних заяв і подібних речей. Те ж саме і вони лякають і шантажують ключових фігур цієї війни. Ви думаєте, звідки заяви Маска з'явилися про те, що от Путін може розв'язати ядерну війну? Маск відіграв колосальну роль і допоміг Україні дуже сильно. Особливо в перші місяці війни його старлінки забезпечили зв'язок. Навіть ми мали картинку з Маріуполя завдяки чому? Зазовсталі. Його станціям старлінківським. І йому треба в ноги поклонитися і подякувати за те, що він за свої гроші сам, без всякого іншого, це зробив. І раптом тут він почав такі заяви робити. Чому? А я переконаний, що його залякали. Мрія Маска в чому? Полетіти на Марс. Да? Колонізувати Марс. Ну от він живе цим, розумієте, це його. Його земне мало хвилює. І йому пояснили на пальцях. Маск, твоя мрія може не здійснити. По причині того, що нікому буде летіти на Марс, якщо тут почнеться ядерна війна. Або, якщо ядерна війна не почнеться, а ти не переглянеш свою позицію, ти можеш не дожити до цього світлого дня. От як ви думаєте? Він сидить, у людини є ідеї, є мрія, а йому прямо погрожують. Ой, як дитинці просто. Ну, знаєте, в нас час вже сплив, як завжди в наших бесідах буває. Але щось, я надіюсь, що, по-перше, там нашому уряду заявили, що вони вже вирішили питання Старлінків безпосередньо з Масками, і він більше не буде. Такі, заяви він може робити будь-які, але це не залежатиме від його бажання. Дивіться, будь-яка благодійність має межі. Чому я от уже 6 місяців це роблю? Так. Він написав лист в Пентагон, 0 реакцій. Він тоді каже, ребята, повірте, я ж зробив добру справу, я ж від вас нічого не вимагав. Я прошу далі, ви не платіть мені за те, що я вже зробив. Давайте далі ми якось наші відносини врегулюємо.
Це б складно було зробити нашому уряду раніше. А І можна знаєте, було купити ці знаєте, станції Starlink. я так скажу, не лише уряду. У нас є дуже такі потужні Багато багатих людей. та, які просто скинулися б, вирішили це питання, завалили б Абсолютно. українське військо цими старлінками просто вище даху. І Абсолютно питання, і це взагалі це ганьба. Я вам Зверніть увагу, а всі зробили винним Маска, який просто зробив добру справу, а тепер його ще паскудять. Ну як таке можливо? Ні, він теж не така невинна. Айдер, Але мені плювати, що каже Маск. Я Мені погоджуюсь. важливо, що він зробив. я з Він вами зробив добру справу. абсолютно. То скажіть йому подякуйте. Абсолютно з А вами. далі кажіть, добре, нас ти ставиш питання так, на бізнес тільки треба. Нас це влаштовує. Нам така система зв'язку нам потрібна. Але в першу чергу, це наша відповідальність, і ви абсолютно Так. маєте рацію, коли це таке кажете. І це абсолютно і всі історичні підстави, вони дають нам зрозуміти, що крім нас ніхто ініціативу не братиме, Абсолютно так. ніхто не буде тягнути цей тягар, я перепрошую, так, першим. Тому я дуже вдячний вам за таке історичне глибоке пояснення. Це наше не перше, не останнє, я надіюся, інтерв'ю. Дуже дякую вам, пане Андрію. До нових зустрічей. А нашим глядачам я хочу подякувати за те, що вони дивляться нас по всьому світові і в окупованому Криму у тому числі. Дякую вам за підтримку. Російський рейх буде зруйновано. Крим, Сербія, Ладжак. Слава Збройним силам України і дивіться АТР далі.